Вітаю вас, друзі! Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми, важливі з цікавими. І сьогодні, безумовно, буде одна з таких, тому що до нас сьогодні нарешті добралася людина, яку іноді, мені здається, складніше спіймати, ніж Зеленського. А ти ловив? От він сміється, друг. Я якраз ловив. І на відміну від сковороди я теж спіймав таке. Хоча з книжкою ти теж таки прийшов. Ну, ви зрозуміли, друзі. Нас завітала людина-оркестр в прямому сенсі цього слова. Тому що він, в общем, якби ще і музикант. А в цілому, не знаю, ну, скажімо просто, Руслан Горовий. Письменник, публіцист, як би це сказати, антрепренер. Людина, яка себе називає, ну, волонтер, безумовно, так сказати, володар циганської кибітки, назвемо це так. Зараз він плавно перевращається в грібінч. Тіпун тобі під язик. Причому це він сам сказав перед початком ефіру. І все це, звичайно, Руслан Горовий. Дякую, що запросив. Дуже дякую. Да. Добрий день. Ну, насправді це так, ми смішно починаємо, у нас багато є про що поговорити, але от розпочнемо з свіжої новини, не можу тебе не спитати, тому що дійсно зараз шириться інформація, Русня вже виклала відео, нібито якийсь дрон вдарив в центрі Москви по Кремлю. У мене це відео викликає величезні питання, тому що я, чесно кажучи, багато знаю про те, що в нас є в плані дронів, і я не знаю таких дронів, які могли би долетіти до середини Москви, враховуючи, який там реп, що не менше, і так далі. Це хорошо чи погано? Чи сьогодні вночі нам по Києву почнуть? Ну, всім, я думаю, чим можна? Я думаю, що ніякі відео, ніякі повідомлення абсолютно не впливають на те, що вони збираються робити. Ну, це ж показуха для чогось, якщо. Ну, і що? Сказати, що ніяких переговорів. Китайці хочуть, щоб були переговори, а ми, вон, посмотрите, ну, проклятий хахли нам, посмотрите, вже по Кремлю б'ють. Ну, як? Ну, ні. Я розумію прекрасно, про що ти говориш, але все ж таки відповідь така, що від нас нічого не залежить. Поки не знищиться вся ця катавасія, яка називається Російська Федерація, то ми весь час будемо гадати, вдарять вони сьогодні, вдарять вони завтра. Це якась лотерея. Прилетить в Умань, прилетить Чернігів, прилетить ще кудись. Мене мало цікавить Росія як така, і що у них там відбувається. Тому що це має їх цікавить, а не мене. Мене більше болить за нашу Україну, за наші території, за наших людей. А там, ну, чим більше там, зрештою, буде валувати народу, тим, мабуть, краще. Але я тобі чесно скажу і відверто, я абсолютно не слідкую за новостями з Запоребрика, називаємо це так, тому що мене не вистачає навіть на наші. Ну і все. У кожного свій фронт. І тут. Ну і все. От, ну, я не міг коротко спитати. Коротко і ясно. Коротко і ясно. Правильно, ну а що? Питань більше не маю, як то кажуть. Все, доповідь закінчив, да, побачення. Да, якщо вам нема що сказати, знаєш, знаєш, коли запрошують людину там на якісь там оці от балаканину, то знаєш, там вона приходить. Про що ми будемо говорити? Ну, про таке, то приходить. Що ви можете сказати про там революцію в Судані? От і так і ти попав. Ні, ну, якби ти мене почав мене питати про революцію в Сідані, я б теж попрощався ще швидше. Сказав, Богданчик, ти, мабуть, прихворів, що тут у тебе там? Да. То, яка революція, в якому Сідані? Треба скандал влаштувати в ефірі, там з просаннями під... То про Зеленського, то про Судан. На шоу спікера. Ладно, все, досить приколюватись. Насправді, дійсно, Руслан написав чергову книгу, у нього ще є там деякі новинки. Давай розпочнемо з того, щоб люди знали, які в тебе цікаві речі і оновлення, так би мовити, твої вийшли. Оновлення до програми Руслан Горовий. Да. А далі, ну, я насправді набагато менш веселі теми. Прошу. Книжка. Вона насправді теж не дуже весела, тому що фактично можна вважати цю книжку якимось невеличким підсумком того, що відбувалося минулого року зі мною, з моїми друзями, з моїми новими знайомими на деокупованих територій. Тобто ці історії взяти не всі, звісно, а виборочно ми навибирали історії, які б описували, що відбувалося з деокупованими територіями, що відбувалося з людьми. Книжка українською мовою і англійською мовою. Я дуже хотів зробити її і англійською мовою, зокрема, щоб можна було нам, українцям, фактично нема що пояснювати в цьому штуці. Але в нас дуже багато друзів, знайомих, які живуть за кордоном, і зараз велика кількість українців, яка живе за кордоном постійно або наїздами на дві країни, яка може це привезти і подарувати, почитати тим людям, коли це буде не переказ чогось, бери, відкрий, почитай. Тому тут є англійська версія, українська версія, звісно, що є фотографії. Круто. Є фотографії, які нас... І є посилання на YouTube-канал, на відео.
з ну, QR-код, як зараз це дуже легко робиться. Угу. Переходиш і дивишся все, слухаєш, там багато відео з субтитрами. Угу. Тому що я, тобі можу розказати? Я просто зрозумів. Я знаю, що ти мені можеш сказати. Цю книжку можна замовити. Людям поясни. Є видавництво «Тати Шо», оскільки так. Зараз в країні війна, то в видавництві сталося три каліки, і звісно, що ми дуже скоротили наші можливості, тому купити її можна виключно через Фейсбук, через соцмережі. Угу. Шукайте «Тати Шо», видавництво «Тати Шо», і там його можна купити. Тому що співпраця з книгарнями, відправка, логістика – це все бізнес. А бізнесу зараз під час війни, ну, принаймні, складно, в мене, ну, бути не може, бо я весь налаштований абсолютно на інші речі. Тому це не бізнес, це просто пам'ятка, це такий цеглина, це така цеглина, якою можна в крайньому випадку вбити ворога, а можна дати почитати щось якимось своїм друзям, в тому числі за кордоні. Просто фіксація моменту. От супер. Книжка називається «Жили собі люди. Once upon a nation». Upon a nation. Логічно. Ну, так. Once upon a nation. Хороша назва. Yeah. Це хороша назва. Ну так, жили собі люди, once upon a nation. Ну так, тут, в принципі, як воно схоже, але просто... Ну це ідіома, так. Вона ж... Але для західного читача більше зрозуміло once upon a nation, ніж жили собі люди. А для нас якраз навпаки. Щоб ми, про що ми там не будемо говорити, завжди можна зараз підсумувати. Ех, жили собі люди. Ну так. Поки не прийшли гандони. А тепер іще й музичну, будь ласка, твою імпрезу. Це теж важливо. Ми почнемо з презентації. Ну так. Щоб не забудь. З'явився компакт-диск. Хоча мені зараз намагаються сказати, та в кого ті компакт-диски є, хто там то все слухає. Це неправда. Дуже зараз все повертається. І CD, і вініли, і все інше. А сам компакт-диск — це ж зовсім не про музику. Музику можна дивитися і слухати на будь-яких стрімінгах. Ну да. А це така річ, яку можна підписати. От бачиш, я тобі, наприклад, отак відкрив, бачиш, напишу тобі тут щось. І в тебе вже воно буде. А у тебе білий маркер є? Ну, так і що ти мені напишеш? Ну, я там тобі... вже ніфіга не видно буде, Руслане. Я тобі напишу так, ти будеш під цим дивитися. Да. Білий маркер я провтикав, як завжди. У мене з цим дуже просто. Був в машині, я його провтикав десь в селі. Комусь підписував щось і провтикав. Але це можливість, знову ж таки, щось подарувати. Ти там знаєш, на кого схожий? На кого? Слава Богу. Я тобі ще скажу, на Махаріші Йогу. Слава Богу, на те, що ти дав в анонсі, чувака. Та ти сам сказав на себе, подивися, о, Гребенщику, не кажи такого, Буткевич, зачем ті рекламувати, я вибачаюсь, да. Знає БГ, що він Б і він Г, от і не спить. Бе, да. Ну, кстати, він, між прочим, же втік з Росії, здається, так? Ну і що тепер? Нічого тепер, абсолютно. Я, ну, знаєте, як каже, поцілуйте тепер мені тепер в гузицю. Тобто роками працювати на русський мір, все одно, що ми не говорили. Штеви такого є, оці, не говорите. Про всіх російськомовних артистів треба говорити єдине. Вони всі працювали на русський мір. Все. Без винятку, без всяких там реверансів. Вони всі представники русского міра. І як тільки сплине час, і хтось з них доживе до того часу, вони знову будуть топити за русський мір. І другий, інший русський мір. Правильний, правильний. Да, вони росіяни, вони імперці. Тому нікого, нічого і ніколи. Єс, амінь, алілуя, да. Я ж кажу Махаріш Йога. Цигани вічно правий. Да-да-да, Марія Деві Горовий, да? Ті скажу, Руслан, Марія Деві Горовий, от так. Господи, ладно, не буду приколюватися. Ти бачив, у нас нещодавно був скандал, до речі, без жартів. Є такий український художник Максим Паленко, я думаю, ти чув це прізвище. Ну, Макс, звісно. Да, і Макс намалював дуже смішний калаш, коли, от пам'ятаєте, був оцей удар. Вибух у Криму, да, я бачив. Да, і вони, він домалював, воно виглядало. Калі, да. Ну і цю картинку додумалась наша Міноборони перепостити в офіційному твіттері. Як ти розумієш, одразу на це відреагували індійці. Ну це більше, розумієш, це більше проблеми HR-ів, комунікації. Да. Макс, тобі до чого, да. Художник може малювати все, що хочеш, да. А як тим розпоряджається загал? Міноборони, я підкреслюю, не треба ж думати головою і, ну, типа, ребята. Ну, це просто показує те, що вони не дуже розуміють, що відбувається. Красива картинка, красива... Тетя зубаста, так? Да? Схожа на мертву Мерлін Монро, от тобі і все. Пішла вода в хату. Ти опять міжнаціональний конфлікт зараз провокуєш, скажуть, що? Так це була Мерлін Монро, це була Декалі. А що синя? Ну, яка є.
Ну, така вона вже... Ой, все, мовчу. Ладно, давай закриємо цю тему. Дивись, може, останній ефір буде з Русланом Воровим. За що вас звільнили? За Марію Деві Монро. Да. Ладно, менше з тим. Насправді, жарти жартами, але у нас з Русланом дуже часто виходять такі, знаєте, розмови про людський вимір цієї війни. Тобто, про прості історії простих людей. І навіть не суто ті, які на фронті. Тому що, ну, ніколи не буде забагато уваги нашим хлопцям і дівчатам, які воюють. Але ну, є і інші історії, про які теж не треба мовчати, тому що вони теж абсолютно породжені війною і про війну. І є війною теж, іншим її боком цієї війни. І от я просто ще раз, якщо раптом ви забули або не знали, то Руслан якраз це волонтер. В чому його унікальність? В тому, що він постійно з перших секунд почав допомагати людям в селах, особливо в тих селах, які зазнали окупації, і ті села, особливо, знаєте, які, як би так сказати, щоб не образити, не рекламні села. Не ті, які, от, знаєш, от всі, ну, знають. Надіюсь, так буває, да, буває, стається. Ну, ти розумієш, що я маю на увазі. Буває, так стається, що приїжджає хтось і чіпляється, і історія йде в маси. До мене, до речі, дуже часто звертаються різні журналісти, а давайте з'їздимо з вами, а давайте зробимо один день і щось. Я відмовляю всім. Я відмовляю всім за невеличким винятком. Тим, у мене є невеличкий абсолютно пул журналістів, які висвітлювали з самого початку те, що мене цікавило, бо мені часто цікавило було розповісти про певну проблему, а проблемні сюжети ніхто не любить. Всі люблять гарні, гарні, красиві картинки, там допомогли, там зробили, ще щось. Тому в якийсь момент я став токсичний, і слава Богу, мене перестали тягати по ефірах. Є певний пул людей, до яких я з радістю ходжу, ти серед них, наприклад. Дуже дякую. І все. А все інше, мені просто воно береже життя. Воно береже життя, я не маю до того готуватися, щоб щось зайве не сказати. Я не маю думати про те, що мої слова можуть бути не так інтерпретовані або викручені, вирізані з контексту. Я цього дуже не люблю, тому я зазвичай ходжу так от на прямі ефіри. Де, ну, да. От в даному випадку, як до тебе. І намагаюся говорити те, що мене турбує, а не те, що хоч журналіст. Знаєш, які ваші творчі плани? А що ви там? А що ви, ви черпаєте ваше вдохновення? Що ви виділи? А ви можете порівняти Херсонщину і Київщину? Да? Ілі яка найбільша, оце саме тупе запитання, яка найбільша потреба зараз в деокупованих селах? Люди не розуміють, що... Безпека. Що деокуповане село деокупованому селу – це велика різниця. Деокуповане село рік майже тому на Київщині. Це одне, так. Да. Це одне. Деокуповане село в листопаді минулого року на Херсонщині, де досі валяються точки У і всяке розміна. І нові прилітають кожен день, на жаль. Ну, безумовно. Ну і сюди там час від часу прилітають, але так. Там Харківщина – це інша. Донеччина – це інше. І отаке намагання часом журналістів розказати історію широкими мазками мені не подобається. Я, знаєте, Ну, ти ж розумієш, я тут не дежу на захист твоїх колег, але ти ж сам все розумієш. Я все розумію, просто це, знаєш, це така зараз, є такий рівень журналістики. Є такий рівень журналістики, на жаль, коли я спитаю що-небудь. А ти сам, ти ж дорослий, сам розкажеш. І дуже часто от потім обговорюють в інтернеті, що якась там цікава людина, прийшов молодий журналіст, позадавав такі запитання, що аж ржуть не з людини, яка типу, та він же їй допомагає, або йому допомагає сам. А люди це і навіть викладають, розумієш, не розуміючи, наскільки сама спотворюють професію журналіста. Мало людей готується. Я коли відкрив, це ж був у Дані день народження. Дідік, це хлопчик, просто... якого вбив русський мір в 15-му році. Нам за 8 років з ініціативною групою вдалося назвати його іменем школу в Харкові. Скоро буде сквер в Києві. Є школа ще в Покрові. Покрові чи Покровську? Покрові. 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 Тобто в Дніпропетровській області. Орджінікудзе, колишній. Ну так, щоб розуміти по географії. Та, да. Люди, щоб орієнтувалися. Ця справа рухається. І коли я бачу, що через такий час людина, яка називається журналістом, не знає, хто такий Даня Дідік. Із Харкова. І не знає, вона знає, хто такий Даня Дідік. Але може при наявності масиву інформації написати таку глупость, наприклад, що вона, ну, наприклад, можуть брати, взяти картинку, яку з мого кліпа, да, про Даню, стоп-кадр, і написати мурал пам'яті Дані, фото
з соцмереж. Ну, коротше, воно ну, такі речі, які, знаєш... Це деганство якесь у людей, ну, типу, вообще, ну... І я потім залажу, дивлюся, людина пише, що в своїй, там, сів, що вона, там, журналіст з 2006 року. Думаю, боже, в 2006 року, якщо ти журналіст, ну, як? Ну, як можна бути, називатися журналістом і не бути в професії? Ну, розумієш, якщо я зараз випав з журналістики, ну, фактично повністю. Так? Нагадую, що я... Руслан Горовиця – засновник Магнолії ТВ, друзі. Не так, неправда. Ну, ще служби порятунку дітей, служба, пробач. Служба розшуку дітей. Магнолія ТВ існувала і до мене. Вибач, служба порятунку дітей. Да. Але з журналістики я випав. Якщо режисура я ще займаюся, то з журналістики я випав. То я і не намагаюся ці речі транслювати. Не приходжу тобі і не сідаю, як інформбюро, і не чешу тобі те, що, на що я не маю права. А люди до цього так от підходять. І тому я дуже вибірково підходжу до, підсумуючи мій такий трактат про журналістику. Вже не тільки журналістика, а й те, що ви знаєте. От тому я дуже обережно ставлюся зараз до журналістів. Ну і вони мені за це нормально люблять мене. Тобто мої пісні ігноруються, мої книжки ігноруються, все нормально. Мені це не проблема, бо це моя... Віддушене, все одно це буде. Нафіга тобі журналісти для просування своєї музики і книжок, вибачення, скромне питання? Ні, вони не в тому річ. Не в тому річ. Тобто, ну, ти ж розумієш, коли ти чітко розумієш, звідки вакуум. Є така штука. Ти ж добре розумієш якісь речі, що отут тебе ігнорують. Ну, нормально, це не проблема. Тому я все життя так живу, мене там половина ненавидить, інша ігнорує, що з того мені робить. Мені якось пофіг, я своє роблю і все. І так і само, як ти. І мене якось не обходить це просто питання. Це не є те, що я зараз показав на початку. Книжка і музика, це не є моїм життям і все. Я розумію. У мене купа всього, я винирюю з цього життя, яким живу постійно, на якийсь момент, для того, щоб написати пісню. Знову почав писати англійською, буквально одну пісню, якусь ще зараз пісню закінчу українською. Що з того буде, я ніколи не знаю і не прогнозую. Наступна книжка, можливо, буде восени, можливо, її ніколи не буде. Пишеться потроху, то взагалі не писалося, тільки замітки писалися. Але зараз почала голова інформацію вже переварювати, знаєш, виплескувати якісь сенси. Щось я почав писати. Я написав оповідання, там Катя називається. Катя називається про те, як жінка за життя плакала чи тричі в житті. От наш історичний такий зріз, да, от то, що зараз сталося. Вона плакала, так і починається. Катя в житті плакала лише тричі. І це реальна історія? Ну, це, ну, тобто, це вже ні, це вже література, яка з багатьох ниточок з різних історій зіткалася і раптом в голові народилася. Да, це вже буде, наступна книжка буде абсолютна література. Все, зрозумів. Але поки що, давай повернемося до твоїх поїздок. Так. Коли ти їздиш, то що я не сумніваюся, що у тебе там просто велетенська кількість... історії. Людського матеріалу, історії і так далі. От буквально за кілька днів. Ти вчора повернувся з Херсона? Ні, вчора я вже повернувся. Тут був. Перед цим був в Херсоні. А, ну от, власне. Тобто, ну, бачите, Руслан постійно, і повторюся, це от нетипові поїздки, нетипово волонтерські поїздки. Тобто, я в жодному разі, кожен займається тим, чим може, це очевидно. Я просто маю на увазі, що Руслан займається тим, чим займається досить небагато кількість людей. Найчастіше таким займаються або великі міжнародні організації, які туди не дуже часто доїжджають, або держава, тільки вона цим не займається. Я правильно кажу чи ні? От, з точки зору такі? Ну, то, розумієш, знову ж таки, всі і держава, і міжнародні організації, які ти згадав, які ти згадав, вони займаються чимось. Не можна сказати, що взагалі ніхто нічим не займається. Але просто треба розуміти, що обсяги біди такі катастрофічні, що все, що ми не робимо, його замало. Тобто, якщо ти заїжджаєш в село, яке деокуповане в листопаді минулого року, і там немає жодної хати цілої, і там немає світла досі. І живуть люди. І там живуть люди, то ти розумієш, що щоби ми з тобою не говорили, значить це зроблено недостатньо. По факту, як я завжди кажу. Ви можете розказати все, що завгодно, але світла нема. Ну, а як ти його зробиш? Тик-тик-тик-тик, і все. От я був би чиновником, я б тобі сказав так, ну, дивіться, при всій повазі. От в тому ж Херсоні зараз, ну, чверть населення залишилось, мені до болю, да, ну, боляче дивитися на це місто зараз. Але ж там є світло. Ну, які ми, просто ти розумієш, які ми насправді
жертвами в прямому сенсі цього досягається. Ти зрозумієш, що кожен день по Херсону прилітає ФАБи. Кожен день, ну, про щось якщо там мінометка не впала, ну що я тобі розказую? Ти все знаєш. Ні, я все розумію, я якраз був. А прибережні села це просто. Ну, тобто, туди кожен день щось прилітає. Я навіть говорю на села, які були на лінії фронту. Так, Снігурівка от там туди. Ні, я навіть беру посад Покровський, який було на... Ну, на дорозі з Миколаєва, так. Але ж це вже умовно глибокий тил, вже Чорнобаївка, аеродром. Туди далеко-далеко. І одне село вдалося під'єднати, Мирне, наприклад, теж розбите село. Теж такі самі проблеми, але є світло. І люди потрошку починають якось метушитися. А тут ти приїжджаєш, у тебе повна машина прального порошку, ну, тому що їм, ну, людям, ну, вони стоять як зомбі. Я підходжу... А багато кажу, людей? Ну, от дивись, да, багато людей. Я, наприклад, ми роздали десь в загальному десь 200 наборів, ну, таке мильнорильне, порошка, там, на этот самий, на якийсь період, і навіть не вистачило всім. І це в основному похилого люди віку? Різні. В основному похило, але є і молоді, і є і діти. Я поясню. Дивись, поки була війна, хтось від'їхав, хтось навіть повністю лишався, хтось в сусіднє село. Вроді лінія фронту ушла, стало легше. Ну, тобто, ти розумієш, коли ти сидів просто в підвалі, а потім вийшов на вулицю, тобі здається, що вже не, вже не так погано. Хоча нічого навколо нема, все розбите. От куди ти не дивишся, все розбите. Все розбите. Це знаєш, кожен день. От ти прокидаєшся, виходиш, якщо в Чорнобаївці ти вийшов, да, зацвіло, і там одної хати нема, двох, але якось село живе. А от в посад Покров ти виходиш, і куди б ти не глянув, все розбите. Ну там лінія фронту була півроку. Да, все розбите. От, і от, але вроді так не бахає кожен день, да? Ага. І от є й діти, є й старші, які є. Я спілкувався з людиною, яка була в власній хаті, Саша, прилетів снаряд, міномет. Його було поранено, він лежав в лікарні, дуже важкі травми, але відійшов. Як звільнили село, він куди повертатися? Вернувся, хата розбита, машини нема, нічого нема, але живуть надією, що колись відновляться, щось допоможуть, ходять в центр незламності, то що вже по Україні по більшості. Хтось і не знав, а хтось і забув, як це йти заряджати мобілку. Ми їм лишали, ми зробили ще маленькі 4 такі центри незламності, умовно в адекватних людей. Ми дивимося, видивляємося, і лишили їм сонячні батареї для зарядок на різних кутках села. Так. Щоб не всі, ну, не всі можуть дійти в центр. Тому що якщо людині там 80-90 років, вона просто до того центру в одну сторону дійде і далі назад уже не повернеться. Або навіть я згадую, що такі люди прийшли, що вона може взяти? Скільки ця бабуля може віднести? Рашистські ублюдки вже взагалі не запарюються тим, куди бити. Я от дивлюся, вибач, коли вони по Павлограду, ну я не буду казати, куди вони вдарили, але це, знаєш, насправді, чи от сьогодні вночі, куди вдарили шахеди в Кіровоградській області, я теж не буду казати, бо, типа, публічно невідомо, ну просто я можу сказати тільки одне. Це вони б'ють, по суті, по цілях, які їм було відомі, ну, років 5 ще тому, 10 тому, і вони взагалі не військові, що характерно, вже найчастіше, розумієш? Тобто, ну, у них нема вже інформації, куди бить, і вони б'ють, аби куди, щоб бить просто, а вдруг попадем. І оце, насправді, найбільш бісить, не те, що вже навіть не лякає, бісить, думаєш, боже, які ж ви убогі мразі, реально, ну, ладно. Це, як, к слову сказати, по Херсонщині, де вони не знають таке враження, де наші, ну, вони просто, а, що? Ну, давай, вон там, село на дорогу, на березі, херач ФАБ, давай. Ну, а вдруг попадеш? Влупили, то по церкві попадуть, то ще кудись. Ну, так, да, безумовно. Ну, бачите, на відміну від тут і західних областей, що Дніпро, що Херсон, що Харків. Якщо тривога звучить, люди розуміють, що булки розслабляти не можна. Тому що, як мені казав один, у нас, якщо тривога, значить прилетить обов'язково. Гірше, коли спочатку прилетить, потім тривога. Та 100%. Бо ми близько. 100%. Ну добре, нам своє робить. Безумовно. Хай літають тварі, то таке. Надіюсь, кудись упадуть. Або ми їх зіб'ємо. Це буде велике свято, коли хоч один стратегічний цей блахольот впаде. Ну, а ще дуже хотілося. От бачиш, скоро впаде, буде горіти красиво. Хотів. Так, таке циганське. Так, про... Знаєш, а потім ми перемотаємо на це відео, скажемо, Горовий казав. Ну, да. Побачите. Ага, це він все, так. Да. Улиби. Не Будановим єдиним, так. Да. Ладно, давай повернемося таки до розмов про людей. Що ти там бачиш, твої історії. Не буду здавати тупих питань, де гірше, тому що всюди гірше по-своєму, я би сказав. Хоча, напевно, все-таки біля Київщини, хоч біля Києва, хоч трошки краще, тому що
Ну тут хоча б поки що прилітає чуть менше. Ну це, мабуть, єдине, про що можна говорити. Що... Ну кожен день не прилітає ФАП тобі, вибач, біля хати. Ну, ну і так. Лінія фронту чуть-чуть далі, типу, от і все. Ну так, так, так. Тут в цьому плані, звісно, трошки краще, але тут є якісь свої інші приколи. Якщо, наприклад. Ну, наприклад, якщо в Херсоні зрозуміло, на Херсонщині, що роботи немає і бути не може. Ну да. То деякі люди, які відтягнулись сюди, з Харків, з Херсонщини, вони опинилися тут в умовах, коли роботи немає, не вистачає на всіх. І по селах це дуже страшна історія, коли я про це багато... вже говорив, і в тому числі і в тебе в ефірі, але нічого не змінилося, коли мама сидить з трьома дітьми, чоловік, хоча й не військовий, в полоні, якого забрали вже понад рік тому, кацапи, і вона сидить і не знає, що робити. І як це вижить, неможливо і незрозуміло, і за хату треба платити, і все. Пенсіонери, яких ми прекрасно знаємо, як, бо у нас там теж є бабусі, дідусі, у когось тато, мама старші, що вони ж дуже переживають, що треба в першу чергу заплатити всю комуналку, а потім уже їсти щось. Це ж така є проблема в українця, якого держава багато років, і попуску такого прям нема. Всі дуже бояться. Чим старша людина, тим вона дуже боїться щось не заплатити вчасно. Звичайно. Причому я коли розмовляю, кажу, ну що ж ви так робите? Ви ж маєте вижити, в першу чергу вижити, в першу чергу маєте себе нагодувати, якось вижити, а потім розбиратися з цим. Ні, я так не можу. Говорю, завтра може не бути будинку. Звісно. Але старшим людям це дуже важко пояснити. От, з цим такі проблеми. Ну і звісно, що навіть по Київщині дуже багато де ще нічого не відновлювали. Ще нічого не відновлював, в крайньому випадку привезли маленький вагончик, в якому, ну, в теорії, може дожити, якщо тобі зовсім мало лишилося. А жити навіть пару років неможливо, тому що вагончики, вони дуже велика кількість зроблені, дуже погано. На жаль. Було потреба швидко це зробити. Ну, звичайно. А коли робиться швидко, це завжди проблемно. Тяп-тяп. Тому що привезли, поставили, відчитались, гроші умовно списали. Умовно списали. Ні, якраз гроші, я думаю, не умовно списали, Руслан. Або, ну, воно ж теж щось коштувало. Умовно закрили, не так скажу, умовно закрили тему, поставили галочку, а тема не закрита. Тема не закрита, тому що з одного боку людям кажуть, ну вам уже все дали, все, ми вам нічого не винні, покажу. Все інше після війни. А війна може тривати, і швидше за все буде тривати довго. На жаль. Це треба розуміти, і людина не зможе жити, сім'я, наприклад, з 3-4 людей в маленькому вагончику. Або, як деяким людям зробили штибу общаги, і ти йди в гуртожиток з іншими людьми живи. Тому в мене є людина, яка досі живе в підвалі на згарищі. Я от в неділю, а смисл, от скажи мені. В неділю просто поїду, не хочуть... поставлю палатку, йому велику таку. А смисл? Я тобі поясню. Ні, я вибач, я можу, це дуже тупе питання. Дивись, ти дорослий чувак. У тебе там все життя, твій дім. Ти дорослий чувак. Ти маєш свої якісь хороші риси, якісь нехороші риси. Ти, може, там хочеш десь там вип... Ну, ти живеш, у тебе одне життя. Тут тобі пропонується його радикально змінити, переїхати в інше містечко і жити з чужими людьми в общаї. А тобі, ти вже, ну, звик до свого життя, і ти зважуєш усі плюси і мінуси. І все одно лишаєшся. І вирішуєш, що я лучше буду жити сам, так як я хочу, на своєму згарищі. І таких людей багато. І таких людей достатньо багато. Які не... А якщо ще, не дай Боже, якась літня кухонька вижила, то це люди живуть і в умовах того, що можуть згоріти в будь-який момент, тому що це ж все там побите, потрощене, електрика, але намагаються жити на своїх, щось якісь сарайчики ліплять з палок, ну тому що тут город, тут я влітку щось посажу, а тут я звик рибу ходить ловить, то я все одно її так чи інакше піду наловлю, а куди я поїду в іншому, кому я там нужен, що я там буду робити, я нікого там не знаю, я не знаю, до куди звернутися в елементарних речах. Тут у мене хоч якісь сусіди, з якими одних я люблю, з іншими я сварюся, але якщо мені стане зовсім погано, то всі навколо люди. І я яких знаю, з якими ми прожили, я знаю, до кого звернутися точно, до кого не можна. І оце таке накопичення отаких дрібних речей, от, воно на все це впливає. З іншого боку, є купа людей старшого віку, от про яких я теж зараз зачепився. Зачепився випадково за соціального робітника. Я повинен розказувати тобі цю історію.
написала мені соціальний працівник. В результаті я зрозумів, що людина в таких умовах, як зараз, це от кому там зірки героїв треба роздавати, чи як там вона зараз називається. Герой України, так? Я б їй точно якусь штуку дав, відмітив, тому що попри те, що відбувається, вона досі опікується десь 20 людьми похилого віку, більшість яких лежачі. Людина, яка має там мінімальну зарплату соціального працівника в селі, я боюсь навіть питати її, скільки вона, та зарплата може бути, ну пару тисяч, ну тройку тисяч, не більше, абсолютно. Має, вона цілими днями ходить, доглядає, перевертає пролежні, вибачте, сраку миє і доглядає людей, плюс, оскільки держава не забезпечує всім до кінця, весь час шукає, а хто б допоміг з волонтерів. Ну, от 100%. І ми коли зачепилися, я сказав, що Світлано, дивись, ти робиш свою роботу, а ми тобі допомагаємо всім, чим можемо. Їжею, памперсами, ліками, всім, чим можемо. Причому ставимо це, циганський табір робить це на регулярній основі. Тобто ми взяли під опіку. Угу. Значить, ми цими людьми будемо займатися стільки, скільки або ми будемо жити, да, або держава перенабере на себе ці функції, або люди вже не будуть потребувати. А як в інший спосіб? Нема проблем разово приїхати, дати шапку і сказати, ми цій людині допомогли, або дати там стакан води. Ти уїжджаєш, і людина залишається на самоті. Тому вся Київська область у нас в циганському таборі, та, де була деокупована, і де ми знаємо цих людей, тому що ми не можемо всіх знати, да? Але ті там 200 людей, яких ми там знаємо, вони поділені на зв'язочки, як той казав, і ми з певним графіком всіх об'їжджаємо, дивимося, що кому треба, які в нього змінилися проблеми, і допомагаємо. Честь тобі хвала за це, Руслане, це якраз те, що, наприклад, я мушу знатися, я так не вмію. Ну, хіба що з військовими частинами. І то, знаєш, з військовою частиною... Кожен має своє робити. Ну, я просто, знаєш, я маю на увазі, що у мене, скажімо, моя функція в основному це гроші збирати. Грубо кажучи, ти гроші теж збираємо, а що діляти? На військовий. Я роблю як? Ну, тобто я як передачечний хаб. До мене приходять запити, я збираю гроші і звожу всіх, кому треба. Там збираю гроші, розподіляю гроші і так далі. А так, як ти це робиш, це прям дуже круто. Ми дуже хочемо, щоб якомога менше грошей відривати від тих, хто тобі донатить, і то комусь іще іншому. Тому що дуже багато можна перерозподілити. Насправді, ця фраза видихає, ми не видихаємо. Мені здається, що насправді ми маємо навчитися жити в певному сенсі, як в Ізраїлі, де ти просто кожен день знаєш. Ну, може прилетіти. Щось сталося, ти маєш це зробити. Ну, щось пішла інформація, маєш це зробити. І все. І це вже на рівні автоматизму, як в туалет сходити. Типу, ти ж не задумаєшся про це. Ну, скільки державі Ізраїль в такому вигляді, і скільки вона живе? 75 років. От, будь ласка. Не хочеться, звісно, робити якусь екстраполяцію, але за великим рахунком, дійсно, ми маємо навчитися жити. Тому що легких рішень бувають тільки по телевізору. У нас ми ж не можемо сказати, що от зараз все поміняється і все. Бачите, в них скільки цих літаків. Ще поки що не один не впав, але скоро впаде. Ну, в Ізраїлі, скоро впаде. Ну, в Ізраїлі свої розваги. Вон опять, що сьогодні, це вже сьогодні був масовий обстріл території Ізраїля, біля 70 ракет, друзі. 70. Є поранені. Територія Ізраїля для тих, хто страждає на географічний кретинізм, на сприйняття географії. Ви подивіться, яка. Це менше Київської області, мені здається. Ну ладно, це так, просто для порівняння. Давай до твоїх історій. Я от, ну я ж кажу, там можна зараз просто сидіти, це якби я був там Лесі Герасим'юк, ми б завжди сказали, а що вони відчували? А що ви відчували? А то, а сьо. Ну, в мене немає, знаєш, бажання витягти людей на слізу. Скоріше просто, щоб вони розуміли масштаб завдань, які будуть стояти перед Україною, я б сказав так. От скажи мені, будь ласка, це таке більш широке питання. Ну, зрозуміло, ти от дуже добре пояснив мотивацію людей, які досі там живуть. Абсолютно очевидно, давайте скажемо собі правду, без сторонньої допомоги, хоча у нас ніби є проєкт, коли кожна область там має якась інша країна взяти під крило і там що-то відновлювати. Взяти. Ну, типу, де вже хто? Навіть хтось там уже поголошував, що Миколаївська область, по-моєму, шведи, там щось таке. Не суть. Да. Ясна справа, що поки там прилітають кожен день шахіди, ніхто нічого будувати там не буде, і, в принципі, в цьому навіть є логіка. Де та межа, коли люди задовбуться і скажуть, ладно, хрен з вами, я буду шукати де-інде. От як тобі здається? Ну, бачиш, у кожної людини свій поріг, і кожен задовбається в свій момент. Немає, знову ж, такого мірила, тому що треба розуміти, що саме людина довбе,
яким чином задовбе. От да. Зараз є старші люди, да, які просто розуміють, що вони просто доживають. Да? Угу. От проста ситуація. Да? Село собі, бабушка там бігала, пережила навіть бомбардування, літак, там повибивав їй всі вікна. Але якось то вони зробили. А потім в якийсь момент ця бабулька, якій за 80 років, да, вона вночі встала і впала. От вона впала. Це просто вік. Якби не було війни, все було по-іншому. А так. Лікарів нема, всі поїжджали, бабуся впала, пролежала добу там, поки соціальна працівниця не забила на сполох, не вийняла вікно, не залізла. Бабусю повезли, обстежили, вона операцію не переживе, нога в неї зламана, не зростається. Ну, да. І вона не може сама пересуватися, вона вже не може себе обслуговувати, от і все. І держава не розуміє, що робить з такими людьми. І родичі вроді є, але кожен рятує ще й себе, своїх дітей. Все. І нема правих і лівих в цьому житті. Тобто, або там людині зроблена операція, да, там, і не так, і не зараз так. І нічого, ти розумієш? І от хто коли задовбеться? Чи задовбеться ця Світлана, соціальний працівник, швидше, ніж ми? Чи навпаки, ми задовбемося швидше, а вона ніколи їх не кине? Я не знаю, це нема відповіді. Просто окрім бабушки, окей, але от, наприклад, ти ж кажеш, там недалеко не тільки похилого люди віку, є люди, які от працездатні, вони ж на щось сподіваються. Тобто вони весь час намагаються знайти роботу, пробувати. В мене є приклади, коли відновивши своє житло, якось так, якось привівши все до ладу, люди виїжджають за кордон в надії підзаробити. Оце в мене теж дуже багато таких підзаробити так. І повернутися для того, щоб доробити. Відбудувати. Да. Тому що, наприклад, знайшли благодійників, які дали будівельні матеріали. Знайшли. Угу. Але це жінка, вона не може із дітьми. Сама з підлітками, наприклад, або навіть ну такого трошки старше, ніж підлітки дітьми, сама це зробити. А значить, треба бригада і все. На шару майже ніхто не робить. Я не кажу, що ніхто не робить. Є люди, які досі допомагають безкоштовно, але їх не стільки є, скільки є потреби у відновленні. Угу. Тому людина бере, зважує всі за і проти і їде за кордон підробить. Вона фактично пристосовується до цих проблем і намагається їх вирішувати так, як вона вміє. Таких теж багато. А те, хто не може виїхати, у кожного, кожна історія – це абсолютний свій космос. У когось там мама старенька, тато такий, що не може вона виїхати. Вона навіть дуже хоче, але не може вже поїхати. Mm-hmm. І хата не відновлена. Тому це кожну історію треба розбирати. Великими такими мазками не вийде. Я думаю, що за великим рахунком, якщо так взяти в історичному контексті, там років через 100 хтось буде говорити про ці речі, то він скаже, що люди не задовбались ніколи. Ну, це так і буде, тому що навіть на заміну загиблим приходять інші люди. Навіть на заміну тим, хто вигорів, mm-hmm. спікся. І сказав, що я більше не можу, приходять інші люди. Mm. Кожного щось стріляє в свій момент, і це такий перманентний процес, який не дасть нам загнутися в широкому розумінні того слова. Хоча жертви ментальні, фізичні, які хочеш, будуть весь час. Це безумовно. Просто, знаєш, я в жодному разі там не хочу якогось песимізму навіювати, але тут же ж от якраз це, напевно, найбільше питання, яке ми з тобою постійно обговорюємо, коли ти приходиш, уже рік, от ми з тобою спілкуємося там час від часу про всі ці речі. І, власне, от питання про те, що хто ж тут буде. Хоча, я тобі скажу, у мене таке враження, що зараз реально, ну, уже дуже багато людей повернулося насправді. Тобто зараз, ну, от якщо брати офіційні дані ЄС, а все-таки більшість людей в ЄС знаходиться, ну, є Америка, Канада, ну, там менше в рази, набагато. Звісно, там пару сотень тисяч, а реально мільйони. Так от, в Європі як біженці зареєстровано 4 мільйона 800 тисяч людей. І цим цифрам я довіряю, вони конкретні. Це не при всій повазі не прикордонслужба, яка просто реєструє, стільки виїхало, стільки заїхало, а потім знову виїхало, а потім знову з'їхало. Ми ж не знаємо, ну, хто це, куди вони їздили і так далі. А там от конкретно біженці, тобто це люди, які оформились, і відповідно, мінімум там на певний період часу будуть там вкорінені. Ясно, я впевнений, що мінімум половину з тих людей ми втратимо. Це очевидно, вони не повернуться. Третина просто це, можливо, менше, там, може, ще трошки менше. Скажу, десята частина, але це завжди ці люди, які ловлять рибку в будь-якій воді. Та є купити, хто просто зараз легалізується таким способом. Такі хтось легалізується, а хтось просто пересувається з однієї області
за кордон, отримує там гроші, а тут здає квартиру і такі є. Але я не хочу це в широкі якісь сіті. Все дуже по-різному у кожного. Ну, да. І хтось повернеться, і багато повернеться. Не буває так, але ми маємо пам'ятати, що якщо ми умовно, якщо перенесемося там на Другу світову війну, ну так от, для себе, ну то давайте от просто бути чесними і розуміти, що там скільки ще років після війни, що відновлювалося. Для того, щоб Хрещатик виглядав так, як зараз він, принаймні, виглядає, а не так, як він виглядав після підриву совєтами. Скільки років пройшло? Скільки було всього? Скільки людського ресурсу в країні, яка фактично використовувала труд полонених німців, яка використовувала труд своїх людей, ні за що не платячи, суботники, воскресники, тюрми і все інше. А в нас, звісно, буде допомога Заходу. Буде. Тому що, що ми не казали, а після перемоги ця територія буде розвиватися дуже сильно, тому що... Я перекрещуюсь, Руслане, щоб так було. Будуть сюди вкладатися гроші. Неважливо, при яка даже буде влада на той момент. Тому що це не про владу, це про умови. Це величезна територія в центрі Європи. І що? Коли, якщо ми розглядаємо перемогу як падіння і розвал Росії на кілька маленьких Росій, які будуть ще між собою. Там, дай та Бог. Тому то ця територія, яка вона й до того годувала Європу, вона й має її годувати. І сюди будуть вкладатися гроші. Це нормально. Інвестиції після війни сюди будуть. Просто коли головне безпека, буде? Друже, головне безпека. Ну, ми ж не говоримо про інвестиції під час війни. Ні, тобто тоді ми маємо звірити поняття, що для нас закінчиться війна. А от, Руслане, а ти розумієш, це те, про що я постійно людям намагаюся пояснити. От недаремно ми Ізраїль згадували. Я цілком допускаю, що навіть при найкращому варіанті розвитку подій, коли ми там більш-менш осяжні перспективи виходимо на кордони 91-го року, війна може не припинитися. Ну, тобто ми то зупинимося, нам нафіг треба російська територія. Нахрен вона нам потрібна. Це понятно. Але вони скажуть, ну окей, ми підписуємо там договор там, припинення вогню. От як між Кореями. Але це ж не припиняє війну. Безумовно. Стан війни. Безумовно. Ну тоді треба буде розуміти, що таке дзеркальні відповіді. Якщо вони будуть дозволені або будуть виконуватися. Тоді не треба питати дозволення. Треба просто біти. Ну так, я маю це на увазі. Тоді будуть якісь... Слухай, ну це все ми зараз говоримо про можливості. Не знаю. Поки що треба жити в цій можливості, яка нам дається, тому що життя все одно одне. І багато хто не доживе до перемоги, це зрозуміло, не доживе навіть до того, як він це вважає перемогою, тому що гинуть люди щодня, гинуть, звісно, що найбільш налаштовані на боротьбу люди, не ті, які там умовно зараз там далі від війни, а ті, хто прямо на війні, ті, хто намагається ту ж саму Херсонщину якось тримати, щоб вона не була випалена земля. Тому що чим більше ти її лишаєш без нагляду, тим все. Тим там активізуються ті, знаєте, такі, ми ж нікуди не ділися від цих елементів. Ждуни? Не тільки ждуни. Я зараз про це не беру. Я беру про тих, просто тупо людей, які будуть ходити розробляти хати, рештки хати пропивати. Ну, тобто люди, які опустяться, які... Якщо людей нема, ти заходиш в село і можеш взяти метал, все, що хочеш, да? І ти не чистий на руку, то це залюбки будуть вони робити. А вони і будуть? Воно... Ну, так ні, поки що не будуть, тому що там банально десь війська стоять, десь да, щось там. Да. І тому треба ці території тримати, треба так, щоб не було, що їдеш, нема просто в одному селі, в другому. Що так тоді можна і ДРГ туди зайти, може туди все, що хочеш зайти. Це питання безпеки, ти ж розумієш. Ну, тобто, Херсонщину мені, якщо чесно, це взагалі мій найбільший біль, хай мене не ображаються на мене жителі всіх територій. А ще Сумщина, Харків, ще там все весь час. Та Сумщина, мене дружина Сумщини, це очевидно. Мого товариша там, батьку в село прилетіло вчора, от якраз КАП прилетів прямо в 200 метрів від нього. Ну, от, будь ласка. Так що да. Але я просто маю на увазі, що розумієш, Херсонщина це був такий динамічний регіон, який за останні 8 років, ну просто це українське диво було, як він так називався. І вони його тварі. І от мені це за це більш за все. А що зараз коїться на лівому березі? Розумієш? Тобто там, де то теж вони були дуже на багаті. Вони і тварі. Да. На то вони і тварі, на жаль. Бачиш, причому я, от знаєш, я весь час себе ловлю на думці,
А яка могла бути альтернатива тому всьому, що зараз відбувається? Ну, наприклад, хороше яка питання. В теорії могла бути альтернатива сьогодні, якщо б 24 числа не бомбили, не почали бомбити Україну за великим рахунком, всю уже територію, або якщо б уявити на секунду, що в 14-му році вони не пішли на Крим, не пішли на Донбас. І що, які б я не малював речі, то при тому, яка Росія, знаючи, хто історично, знаючи, які люди там при владі, знаючи, як люди ставляться, шовіністи, до інших національностей, такої реальності не могло існувати. Я думаю, скільки б не було паралельних реальностей в цьому світі, варіанти могли бути тільки одні. Рано чи пізно Росія нападає і або получає по сраці, або завойовує. Тому дуже велика ймовірність, що десь в паралельних реальностях ми з вами живемо в концтаборі. Але так, щоб ми жили в мирі з імперією, яка весь час лізе. Концтаборі? Я думаю, ми з тобою вже давно в Могилі лежали. Ну, я Україну маю на увазі. Ну, Україна, Україну маю на увазі. Не, да, нас тобою, та в мене немає ніяких ідей, постріляли б зразу. Ну, абсолютно. Ну, Буча там, здравствуйте, да. З питань, да. Але уявити, що нас завоювали, в якусь паралельній ра можна. А от уявити, що квітуча Україна в центрі Європи поруч з сусідом, який весь час сує свій ніс, куди не треба, весь час намагається розказувати, що він тут глад, такого не може бути, в принципі. Тобто рано чи пізно цей конфлікт ментальності мав статися. Ми весь час намагаємося вирватися з цих лап вже багато сотень років. Не десятків навіть, а вони весь час намагаються нас підібгати під себе, тому що без України, без Києва, матері городов русських і всього, вони, в них немає підґрунтя для історії. Ну це азбучний вроді істина. Вроді. Тому вони завжди будуть сюди лізти. Будуть? Завжди. Абсолютно з тобою погоджуюсь. Ну от така у нас розмова вийшла з паном Русланом Горовим. Я ж кажу... Намагалися, я ж кажу, з такою людиною, як Руслан, цікаво просто пробігтися по якихось абсолютно таких, знаєте, людській розмові, а не там заморачуватися якими там. Ну, от я впевнений, що про такі речі, про які ми говоримо з Русланом, в принципі, говорять звичайні люди, сидячи на лавочці, там, у себе там, не знаю, в гостях і так далі. Тому я от таку розмову хотів, така розмова у нас і вийшла, мені здається. Тому, друзі, якщо ви хочете допомогти в його діяльності, заходьте на сторінку Руслана Горового і допомагайте. Донайте, тому що він займається, він, я повторюся, дуже нетиповий волонтер, таким мало вже хто займається. Це було дуже розповсюджено в перші, напевно, 2-3 місяці. Зараз, мені здається, таких, як ти, залишилось набагато менше. Реально менше. Тобто тому, що всі допомагають армії, це очевидно, це правильно і так далі. Плюс багато хто вже правильно спеціалізується на чомусь конкретному, і воно теж пов'язано з війною. Таких, як Руслан, дуже мало, тому якщо вас цікавить людський вимір, то от, будь ласка, Руслан. Ну, а ще не забувайте, що в нього є хороші книжки, хороші записи. В общем, зайдіть на сторінку Руслана, підпишіться і будете завжди в курсі, поки ви не забанили. Дякую, друже, на доброму слові. На жаль, це теж правда. Руслан Горовий, дякую вам за увагу.